Наразі ми знаходимося на завершальному етапі, а саме посіву сої, яким будемо закінчувати посів вже цьогорічний. Хочу зазначити, що війна внесла частково корективи у весняну посівну. Ми відмовилися від посіву кукурузи, оскільки розуміємо, що логістика не зможе, враховуючи заблокування портів, справитися з тим урожаєм, який ми виростимо. Тому було прийнято рішення частково збільшити соняшник і сою, які зможемо переробити тут в Україні і реалізувати вже як продукцію. В період війни мали такі неприємні нюанси, як збиті ракети в полі, які були знешкоджені саперами. І також, коли працювали вночі, то спостерігали, що над технікою працюють дрони. Тобто, так сказати, часи були тяжчі, зараз дещо ситуація покращилася, але ми працюємо, Україна буде з хлібом. Як реагували самі працівники, які були в полі? От, ви кажете, були такі ситуації? Ну, в перші дні було страшно, а от далі вже вони до цього привикли, вони розуміють, що їхню роботу ніхто не виконає, крім їх, і вони розуміють, що тилу також повинні бути захищені. І працювали всі. Військовий час, ми розуміли, що це небезпечно, але коли б ми не посіяли, то не було б хліба в Україні. Тобто працюємо. Я думаю, що у нас ще один фронт тут. Люди були забезпечені хлібом, я думаю, що на 100%. Дійсно комфортно. Це контроль за трактором, це комп'ютер, який відповідає за трактор, це монітор, який відповідає за сівалку. По цьому монітору ми дивимося все, що проходить в сівалці. Тобто чоловік не треба ззаді там стояти, як раніше, а все наблюдаємо за цим процесом повністю на комп'ютері, на моніторі. Ну, це полегшує вашу роботу? Ну, звичайно, набагато полегшує роботу. Людей мені треба, я один чоловік справляюся і з трактором, і з сівалкою, тобто дуже зручно. Ви працювали тоді в ті дні, коли прилітало на нас? Працювали. Закривали тоді вологу, воронували, над нами літали ракети, але ми працювали. Звісно, страшно, це не без цього. Головна задача була, що в умовах війни, як ніколи, люди потребують хліба. 100%. Так, на полі безпосередньо були, бачили, як літають ракети над нами, як їх збивають. Це страшно, але ми це подолали. На сьогоднішній день посівна закінчується, це вже наша якась маленька перемога. Це таки в серці якась радість трішки, що люди всі згуртовуються, працюють, досягають своєї мети. Щоб в мене було Україну прокормити. Як було виходити, знати, що війна, що в будь-який момент прилетить? Які відчуття в полі? Були незабутні. Трималися до останнього. Надіємося, що закінчиться вона. Команда була в дусі. Да. Один одного підтримували. Все робиться для того, щоб наша Україна вийшла переможцем у цій війні і щоб усе склалося. І ще хочеться сказати, щоб наші хлопці, які пішли захищати Україну, вернулися з перемогою, живі, здорові, і щоб у них їхні сім'ї зустріли їх з радістю, щоб не було ніякого горя. Скоріше, хай кінчається війна. А ми будемо сіяти, працювати для того, щоб наша Україна процвітала. 24 лютого введений був військовий стан на території України, але наша команда не ставала. Тобто ми працювали весь час, нас вийшли ремонти, ми розуміли, що треба де сіяти. В першу чергу ми розуміли, що люди повинні бути забезпечені хлібом. І в умовах військового стану було тяжко доставати запчасні частини, тому що дуже багато наших поставщиків не працювали в даний час.
А безвихідних ситуацій не буває. І завдяки такій дружній команді, як Коростичів землеместі, ми справились. Холдинг «Агропросперість» – це є як одна єдина родина, скажімо так. В умовах війни нашому підприємству вдається все-таки знаходити шляхи вирішення питань, які виникають під час виробництва. А саме це найбільше зараз поставка дизельного пального, в тому числі збільшення вартості пального, яка теж значно впливає на наш кінцевий результат нашого підприємства. Засобів захисту рослин, добрив і так далі. Таки ми очікуємо позитивний результат від кінцевого нашого виробництва, тобто отримуємо прибутки. І в майбутньому також вже частково закладаємо резерви для 2023 року. Також нашим підприємством вчасно виплачується заробітна плата нашим працівникам, що немаловажно для майбутнього сімей. Також в певних випадках з початку війни було нашим підприємством було виплачена заробітна плата наперед, для того, щоб працівники могли забезпечити свою родину достойним благом. Коростишев Земінвест долучився до акції «Посади дерево». Вирішили посадити всім нашим дружнім колективом такий ось фруктовий садок. От вишні, яблуні, груші, абрикоси, будь-які плоди на будь-який смак. Ми не тільки сіємо, але ще й займаємося. От, засаджуємо дерева. От, приїжджайте, скуштуйте.